ниточки вистачило. Якщо нитка закоротка, то підтягуйте раніше, щоб вистачило ниточки для зручного зшивання. Ось у мене вже закоротка. Значить, знаходимо, де петлі стають довші, ніж за основним малюнком. І ось такого підтягуємо за кожну напівпетлю. Мовчить, бо всі спять, всі нормальні люди в суботу, неділю вранці спять, а ну то все, шкарпетки там якісь. Ще якісь дивні речі. Якби зараз можна було шуміти, я б ще й пов'язала. А так, тихесенько, тишком-нишком, стрім. Взагалі стрім – то така ілюзія присутності. Щось надзвичайне, що він робить, коли хочеться поговорити. Можна в будь-який момент вийти в стрім. І у більшості випадків співбесідник одразу знаходиться. Просто не кожній людині можна зателефонувати посеред ночі. От. А якщо вийшов стрім і хтось долучився, то це його вибір чи її вибір людини. Так, і ось тут із трьох одну зробили і закрили в'язання. Так. Весь час чіпаю штатив. Не знаю, як мені так зробити. З одного боку, якщо я надто високо ставлю штатив, то не видно, не добиває спалах. Не видно, що саме я роблю. З іншого боку, коли так низько, то я весь час зачіпаю штатив. Немає якоїсь золотої середини. А хотілося б. Що це за те? Розправляємо і обрізаємо зайве. Так, є три шкарпетки. Тут немає спущеної петлі, як я бачу. Зараз роздивимося ще уважніше. Треба пильнувати такі моменти. Ні, тут все добре. Що ж. Зшиваємо далі. Це вже буде, друзі, матрацний шов.